друзі, просто випуски в студію, тому що це було надзвичайно драйвово, надзвичайно емоційно. І ці всі епітети, власне, про цей прекрасний танець і про гостей нашої студії. Зараз моя колега мене точно поб'є, але в мене як скоромовкою полинуть всі компліментарні слова, вся компліментарна лексика цим двом прекрасним танцюристам. Перед тим, як я це все почну робити, я мушу їх представити. Друзі, сьогодні в нас в гостях не дарма, бо сьогодні міжнародний день танго, тому ми запросили до нас у студію майстрів спорту України із спортивно-бальних танців. Це неймовірна Оленка Господарик та Дмитро Ткаченко. Доброго ранку. Раді вас бачити. Дякую, насправді, дійсно, спасибі, що трішечки розбурхали нашу середу. Це надзвичайно класно. Слухай, споглядати. Слухай, розбурхали мене, та піва мене розбурхала тут на коврику. Тебе так, я стояла поряд. Ми вас безпосередньо вітаємо з цим днем, тому що ви маєте до нього безпосередню дотичність. Друзі, розкажіть, з чого все починалося? Ваша історія танців. Коли ви почали займатися, зрештою, танцями? Ну, в нас двох це дві різні історії, оскільки я розпочала танцювання 4 роки і стала в пару десь 2 роки назад. І до цього я міняла партнерів, в мене було їх двоє, і я танцювала набагато в менших категоріях повікових. І майже 2 роки танцюю з Дмитром. Тому що мені 21, а їй 15. Серйозно? Я думаю, так, з 4 років почала. Починає рахувати одразу так. Я зараз так гублюся в здогадках. Слухай, класно, Дмитро, в тебе. У мене історія зовсім інакша. Я почав танцювати з 5 років, тобто я танцюю вже років 16 десь приблизно. Да. Почалося все з дитячого садочку. Ніхто не міг подумати, що я піду на танці. Тато футболіст, мама, ну, нічим таким не займалася, ніякою творчістю. Але в садочку вийшло так, що я, можна так сказати, закохався. Мені сподобалась одна дівчинка. Я прийшов додому і маму обрадив. Кажу, мама, я хочу йти на бальні танці. Мама нічого в тому не знає. Завела мене в зал, я зразу підійшов до тренера, сказав, з ким я буду танцювати. Він мене зразу поставив. Ну, рік пройшов, мене виявили апендицит, я виліг в лікарню, партнерка пішла, а танці залишилися. І все. Поміняв партнерку і... Почав танцювати заново. Так чи інакше дівчина змотивувала до чогось? Ну, слухай, абсолютно якась така, ну, як на мене, кіношна історія, така от казкова. Ну, все як ніби от для створення якоїсь кінострічки. За ці більше, що в тебе 10 років танці, було, певно, багато всього. І не згадати, і конкурси. Є що розказати, зрештою. Є що розказати. Власне, це спортивний вид танцю, так? Це більше як спорт, можна вважати? Я це розцінюю так. Взагалі, танці – це мистецтво. Це, ну, однозначно. Але якщо порівнювати це з класичним мистецтвом, наприклад, з художниками. З художниками. Художник, він намалює одну книжку. Ой, книжку. Картина. Намалює одну картину. І та картина буде висіти років 50, на неї всі будуть любуватися. Танцівник, він танцює кожен день. Так. І йому треба тренуватися. І він не може один раз танцювати, і кожен раз на це буде дивитися. Кожен раз ми виходимо на паркет змагатися, і кожен раз це, можна сказати, нове полотно, тому що новий танець, щось може піти не так, або щось може піти зовсім дуже добре, і вийде взагалі ідеальний танець. Це постійний розвиток. Це постійний розвиток, це, ну, тобто, спортивні танці, того вони і спортивні, тому що основна суть їх – це здобувати медаль. Нагороди. Не виступати, грубо кажучи, перед великим загалом, як в театрі, а здобувати нагороди, їздити, заробляти медалі, представляти місто, область, країна і так далі. Змагатися з іншими представниками, так. Постійно конкурувати. Постійно. Але тим не менше, я не виключаю у вашому житті участі і такої, ну, мистецької, більш складової танго, так? Різноманітні, можливо, бали, віденські вечори. Це також присутні. Запрошують. І ми приходимо. Часто це буває з нашим колективом, клуб спортивного танцю «Альянс». Нас дуже часто запрошують на різного роду виступи, на різного роду віденські байли, такі соціальні проекти. Тобто і там ми
показуємо. Вже більш такий танець на більше пар. Mm-hmm. Ти не один танцюєш, mm-hmm. там більше пар, так. І там вже, виходить, ми будуємо якісь геометричні фігури з пар, вистроюємо. Аби було візуально ефектніше. Так, так. Друзі, хочемо більше дізнатися трішечки про такий вид танцю, як танго. Знаємо, що, наприклад, деякі країни змагаються за першість, хто придумав, наприклад, піцу. Так? З танго теж є, якщо я не помиляюсь, подібна історія, що є декілька варіантів, звідки ж воно з'явилося, де воно зародилося. Країна походження і куди. Ви 100% знаєте історію трішечки цього танцю. І взагалі, які є різновиди танго? Їх взагалі багато? Ну, я можу сказати, я точно знаю два. Це аргентинське танго, це те, що всі привикли бачити в барах Аргентини або десь на відео в Ютубі, там, де всі там... З барів Аргентини. Так, з барів Аргентини. А другий вид танго, він більш класичніший, тобто більш ми його можемо назвати англійським танго. Ага. Ми його танцюємо, тобто в нашій програмі. В нас є, можна сказати, ми більш в рамках. В нас є чітка лінія, по якій ми маємо танцювати, чіткий спектр фігур. Якщо аргентинське танго, там можна більше зімпровізувати, то в нас такого вже тут немає. Дуже жорсткі рамки в англійському танго. От дивіться, в нас студія абсолютно не пристосована до танців. У нас мало місця, в нас немає паркету, і ще чого немає. Ну, в принципі, що потрібно? Потрібно покриття, на якому добре, і простору багато. І 220 квадратних. Прекрасно. Це не про нас. Ми можемо у філії запросити 220 квадратів, але все ж таки на цьому клаптику вам вдалося танцювати цей момент. Це улюблений ваш танець танго чи не улюблений? Давайте так. Ну, чисто для мене танго, це він є досить складний танець, тому що він емоційно. Він дуже емоційний танець, і як кожен танець має свою емоцію. Танго емоції особливо показується. Там, як казали нам, що якщо ти не любиш танго, то якщо в тебе немає цього вогнику всередині, то воно в тебе не вийде просто. Ну і для мене то танго є одним з тих танців, які я люблю, але я не сказала, що найулюбленішим, бо він для мене дуже-дуже такий, як жорсткий жиль. Ага. До речі, помітно, що от коли партнер веде партнер, правильно я формулюю, доволі різкі рухи і травматичність, як у танго з травматичністю є? Це вже залежить від партнерши, того, що якщо вона буде триматись на ногах і буде зібрана, і не буде давати партнеру дьорнути себе і зробити щось ще її, та потім вже наслідки, то парі все завжди добре, і пара завжди зможе змінити напрямок свого руху, навіть не дивлячись, що композиція йде не так, вона може поміняти, піти будь-куди інше і не зазнати всяких травматичних. Да, тут потрібно розуміти, що як і в будь-якому інакшому спорті, наприклад, в боксі, тут дуже важливий тонус, який ми тримаємо. Якщо, наприклад, я тримаю тонус, а партнерка в один момент просто взяла собі розслабилась, я її можу дьорнути, і там може піти нормальна травматична історія. Тобто тут з самого дитинства ми тренуємо дітей так, що вони мають завжди тримати оцей тонус, завжди бути зібрані. Ну, це дуже важливо, тому що спорт любий, він є травматичний. Танці – це постійні проблеми з ногами, з колінами, з шиєю в партнерах, деколи буває. Ну, тобто це такий спорт. Ну, так, коротко, але компліментарно. Знову ж таки, у вас з тонусом все просто перфектно. У тебе сорочка підкреслює, у тебе плаття чудово підкреслює. То тренування ми заговорили, так? Ага. Насправді, для того, аби оці всі рухи виконувати так, як треба, потрібно, я думаю, тренуватися доволі багато. Мушта. Як починається ваш день? Скільки тренувань на тиждень у вас взагалі? Це складно поєднувати з якимось, можливо, навчанням, так, основним заняттям? Ну, тут основна справа в пріоритетах. Тобто є моменти, наприклад, на протязі навчального року, коли треба сконцентруватися на навчанні. Кінець року або, наприклад, якісь важливі екзамени. Сесія чи в школі екзамени, неважливо. Тобі просто потрібно тоді чуть-чуть. Танці все рівно залишаються, тобто стабільних має бути, та, стабільно має бути 3 тренування в тиждень, це стабільно. Тобто це загальних, по 2 години в тиждень, 3 рази в тиждень. В
все решта, що ти собі додаєш, це вже залежить від твого бажання бути першим, бути кращим. Тобто ти що собі додаєш, і від того ти вже відштовхуєшся. В найкращі моменти нашого танцювання ми танцюємо з одним вихідним в тиждень. Тобто щодня? 5 днів тренуємося, один день у нас турнір, і неділю ми собі відпочиваємо. А окрім вправляння в танці, тренувань, є, можливо, у вашому графіку тренажерні зали, фітнес-заняття якісь додаткові? Ну, я відвідую фітнес, а партнер там бігає, в зал ходить. Так, я ходжу в алігатор. Це допомагає взагалі, насправді, для танців, для того, аби танець став краще? Звичайно, тому що танці – це фізична підготовка, це одна із складових найважливіших, тому що якщо ти не маєш достатньо сили, ти ніколи не танцюєш фінал до кінця. Кожен танець – це 1.5 хвилини, цих танців є 5, і це дуже важко дотанцювати їх і не втратити свій тонус, не втратити музику, не втратити раму. І перемогти. І перемогти. Колись робили аналогію, що дорівнює тому, що ми танцюємо на змаганнях, тобто фінал. 5 танців по 1.5 хвилини – це десь 8.5 хвилин з перервами. І хтось був, я не пам'ятаю вже хто, але я чув таке, що це дорівнює тому, як пробігти в повну силу. Ну, тобто не крос бігти, а в повну силу, на повну потужність пробігти 2 стадіони повних, два кола стадіону. Просто такого не зупиняєш. Тобто деколи після фіналу ти виходиш, таке враження, як після душу вийшов. Деколи буває таке, що і з фіналу, на фіналі, під час фіналу в мене було таке, що можливо і розслабилось, можливо, ще щось сталося, і просто бувають такі, як защемленіше, або ще щось таке. Ну, в танцях це досить нормальні речі. Тому що різкі рухи, зрештою, м'язи інколи. Ну, це вже потрібно потім натреновувати свій фізичний стан і свою витримку, і все далі. Ви майстри, ви обоє майстри спорту України. І, Дмитро, ти заговорив про тренерство. Ви обоє також є тренерами і вже якесь молодше покоління виховуєте? Дякую, що ні, мені здається, ще занадто молода. Ну, я вже треную в своєму клубі. Маю дітей віком 7-8 років. Також у нас є філія в Теребовлі. Мене туди відправили їздити туди тренувати діток. Там в мене теж є дітки, там є і менші, і старші, тобто займаємося. Оленка деколи буває, приходить мені допомагає. Ну, просто стати в пару, показати дітям, як це правильно має виглядати. Про правильний вигляд я просто мушу запитати, тому що вбрання надзвичайно класне, це надзвичайно ефектно, але чи є правила якісь стосовно вбрання саме в цьому виді танцю, які вони? Звичайно, є. Наприклад, є категорії, це маленькі дітки зазвичай, у яких не можна камінці, всякі стрази, ще щось там, проста тканина, просте платічко. Вже в старших категоріях можна собі включати уяву і робити півня, стрази, все, що хочеш. Також на змаганнях обов'язково щодо вигляду має бути присутня зачіска, правильно? Ну, це дулька, зазвичай. Та різні є види їх, там теж можна фотозувати, скільки хочеш. Головне, аби волосся було підібране. Також важливо яскравий макіяж, адже на паркеті дуже багато пар, і коли судді розглядають за 1.5 хвилини, там, наприклад, 10 пар, вони помітять тільки, ну, з самого початку не помічають тих, які найяскравіші. Ну, звичайно, важливо, як пара танцює, але для мене це також важливо, як пара виглядає, оскільки, якщо біля тебе буде танцювати дівчинка, такий колір платя сіренький, так не дуже яскравий, то, звичайно, що судді спочатку на тебе подивляться більше естетично і по вигляду. А на неї може не хватити часу. Так. Тільки 1.5 хвилини, насправді. Це не завжди встигається побачити. Це така хитринка. Коли судиш, ти стоїш і в тебе є от 10-12 пар, і тобі треба з них вибрати 6. В тебе є тільки на то 1.5 хвилини, в кращому випадку, якщо турнір не має ніяких затримок. Бо якщо є затримки, то час скорочується. Ще скорочує. Угу. Тобто судді, вони працюють як... Так. Дуже швидко. Це вже так, як роботи вони працюють. Я знаю, що ви подорожуєте, так? Так.
міжнародні конкурси. Досвід такий, розкажіть коротко. Досвід у нас з міжнародним... Ну, ми тільки, маєте розуміти, ми тільки 2 роки в парі. Uh-huh. Наше такого, таких якихось серйозних змагань... Ну, але вже досягнення є майстри так, спорту. Так, тобто ми з чого ж появилось це звання майстер спорту uh-huh. України? В нас є ще такий вид танця, як формейшн. Uh-huh. Це коли ми танцюємо всім нашим колективом. У нас є спільна постановка. Uh-huh. Як я вам говорив, що ми десь можемо показувати на площі чи в якомусь uh-huh. театрі, то так само ще є такий вид спортивного танця, як формейшн. Uh-huh. Тобто там всі танці бальні, повільний вальс, танго, віденський вальс, фокстрот і квікстеп з'єднані в один танець. Цей танець взагалі на 6,5 хвилин у нас. Да, і от ми його танцюємо і змагаємося з іншими клубами, учасниками. Так. Спочатку ми виграли чемпіонат України минулого року по формейшн, це було в Львові. Mm-hmm. Після того нас зарахували, щоб ми їхали, представляли Україну на чемпіонаті Європи. І в Молдові минулого року ми виграли чемпіонат Європи по формейшну і стали майстрами спорту. Так. Друзі, середа, 11 грудня, Міжнародний день танго. Ми не могли оминути цей день і не запросити до нас у студію безпосередньо людей, які причетні якнайближче до цього виду спорту. Оленка Господарик, Дмитро Ткаченко, майстри спорту України, спортивно-бальних танців. Дякуємо, що були з нами, дякуємо, що прокинулись і прийшли до нас у студію.